Перед початком пленарного засідання депутати, чиновники та журналісти заповнюють спеціальні медичні анкети, у яких зазначають, чи немає у них ознак нездужання, чи не перебували під час карантину за кордоном, та чи не контактували з особами, які повернулися з країн, де є хворі на коронавірус. Далі медики вимірюють усім температуру і результати записують в анкету. Сесію розпочали о 10-й. На початок засідання зареєструвалися 32 депутати. За 40 хвилин вони розглянули 5 питань порядку денного. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак розповів, сьогодні у Тернополі немає жодного випадку захворювання на коронавірус. У нас на даний момент не зареєстровано жодного випадку з приводу захворювання COVID-19. Було госпіталізовано 6 пацієнтів з підозрою на COVID-19, 7 проведені оперативного лабораторного обстеження, підтвердили з лабораторного в одних випадках грип А, в других випадках грип Б. Про зміни до міського бюджету у зв'язку із можливістю поширення коронавірусної інфекції розповіла заступниця міського голови Вікторія Остапчук. Пропонується зменшити видатки по програмі «Турбота» на 10 мільйонів гривень, з яких 5 мільйонів 100 направити на придбання медичного обладнання та 4 мільйони 900 на придбання засобів дитинного захисту. Також пропонується зняти 1 мільйон гривень з апарату Тернопільської міської ради та направити на додаткові виплати працівникам медичних закладів, які будуть працювати з хворими на коронавірус. За виділення 10 мільйонів гривень з бюджету міськради на потреби медичної галузі проголосували 36 депутатів, які прийшли на сесійне засідання. Також вони одноголосно підтримали рішення міського оперативного штабу з протидії коронавірусу щодо припинення роботи промислових ринків, торгово-розважальних центрів та закладів громадського харчування. Депутати підтримали рішення про те, щоб на період карантину звільнити від орендної плати підприємців, які орендують комунальне майно Тернополя. Оскільки чимало підприємців перестануть працювати на вимушений період, ми звернулись з пропозицією до тернопільських власників приміщень, ринків, торгових комплексів на період цих обмежених дій надати можливість звільнити від орендної плати орендарів. І першим показали в цьому приклад. Також депутати прийняли звернення до керівництва держави. Вони просять дозволити закупляти медобладнання, засоби захисту та медикаменти для лікування коронавірусу без тендерів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.